6 грудня майже 30 років традиційно відзначають День Збройних Сил України. Переломним моментом в історії сучасної української армії стали події 2013-2014 років. Зараз наша армія відновлює свою боєздатність, а Україна оголосила про свої наміри вступити в НАТО. У День Збройних Сил України ми вийшли на вулиці Дніпра, аби зібрати побажання нашим захисникам. Щоб люди знали, що ми їх пам'ятаємо, знаємо, щоб захищали наше мирне небо і наш мирний труд. Потому что каждый день там очень тяжело, это я понимаю. Чтобы всегда было так мирно, спокойно. И чтобы они всегда были здоровы, практически не болели. Здоровье, чтобы они были живы, здоровы. И семьи в них были здоровы. И чтобы у нас был мир на земле. Чтобы не было у нас вот такой войны, как она сейчас идет с Россией. Чтобы они были счастливы. И чтобы повертались в свои семьи и никогда не болели. Отваги. Храбрости и силы духа, и которая никогда не будет угасать внутри них. Еще бы побажали нашим воинам, нашим захисникам в цей день. Здоровья, счастья, чтобы вернулись все живы домой, и благополучие, и чтобы защищали нашу Европу. Удачи, терпения, и чтобы все у них складывалось хорошо. По-перше, здоровья, міцного, крепкого. Повернутися всім живими додому. Щоб вони захищали нашу Україну, були щасливі, здорові, що ще. Ну, взагалі хочеться, щоб ця війна швидше закінчилась. Ось. Я б побажав, щоб вони завжди залишалися впевненими в собі і захищали нашу державу, не дивлячись на всякі там ситуації. Політичному житті країни і так далі. Хай будуть, так сказати, завжди на сторожі наших кордонів і захищають нашу державу. Дай Боже, щоб їх минуло поранення, будь-яка хвороба. І взагалі, щоб повертались з миром до нашого мирного життя. Щоб поменше було у них ризика для життя, щоб вони возвращались завжди живими з воєнних дій. Щоб вони вернулися додому, щоб не треба їм було воювати. Щоб був мир. Саме головне. Сьогодні День Збройних Сил України. Що ви побажали нашим воїнам в цей день? Остатися живими. Я пожелала би їм служити нашій родині, щоб нам було цікаво жити, але треба їм зарплату додати. Розумієте? Как чему? Они стоят там, рискуют своей жизнью. Надо зарплату добавить. Чтобы они повертались домой, до своих родных.